На плечах синьо-жовтий прапор, а в руках селфі-палка. Саме так у прямому ефірі волонтер Петро Скрипка долає свій піший марафон добра. Його мета – пройти понад 600 кілометрів від Києва до Івано-Франківська і зібрати кошти на потреби військових. Зустрічаємо Петра у Тернополі. Тут він проведе декілька днів, а згодом вирушить у фінальне місто. Ведемо збір коштів для одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади, для підрозділу, в якому я мав за честь служити, на автівку і на кару. За день марафонець долає біля 30 кілометрів. Каже, усю дорогу спілкується онлайн з українцями з усіх куточків світу. Саме це його підтримує та мотивує йти далі. А на деяких дистанціях до Петра долучаються охочі. Так, у наше місто Петро зайшов з тернополянками пані Валентиною та пані Любою. Ми підтримуємо наших воїнів, як можемо, допомагаємо. Вийшли, щоб Петро сам не заходив у наш Тернопіль. І ми його підтримуємо, ми від аеропорту. Рішили зустріти, щоб не одинока людина йшла на зустріч. І так вийшли. Кошти для воїнів Петро Скрипка збирає онлайн за реквізитами або ж жертвують гроші, коли зустрічають особисто. У мене руки трясуться, я далекобійник, я цілу ніч їхав, і я все наблюдаю. Я хотів би зробити такий маленький донат. Ним захоплюються тисячі людей. Так, у соціальних мережах за шляхом Петра слідкує понад 130 тисяч підписників. А просто на узбіччях зупиняються, щоб потиснути марафонцю руку. Кажуть, саме такі люди наближають нашу перемогу. Ви велика людина з великої букви. Ви, я знаю, ви відслужили своє, ви інвалід. І ви далі робите добро для нашої країни, для нашої перемоги. Я хочу вам подякувати, в мене емоції такі вашу руку тримати. А у центрі Тернополя на марафонця від ранку чекає Олександра. Каже, дуже зраділа, коли Петро розказав у ефірі, що зайде і у файне місто. Тому підготувала прапор та чекала на зустріч. І вже коли він зараз через півтори години буду в Тернополі, я вже сиділа вдома, вдіта повністю, зібрала рюкзак. Пішла в магазин, щоб там, не дай Боже, не пропустити. І тут по центру ще намотувала, може, коло 3, просто щоб його не пропустити. Наразі марафонцю вдалося зібрати 480 тисяч гривень. Волонтер розповідає нам, хоче допомогти побратимам, адже сам воював. В перших місяцях війни я прийшов, спочатку це була тероборона, потім це був уже підрозділ ССО «Азов». Азов Київ, а потім ми стали вже окремою бойовою одиницею, 3-ю окремою штурмовою бригадою. Для того, щоб піти на фронт, Петрові довелось приховати свій діагноз – розсіяний склероз. Коли 3-ю штурмову бригаду відправили на Бахмутський напрямок, здоров'я дало про себе знати, захворювання дало про себе знати, і, на жаль, довелося звернутися до лікарів. Мене відправили до госпіталя, і в госпіталі поставили діагноз. Вердикт такий, що до війська я не повернусь. Петро переконує, дистанція дається легко, навіть попри важкі погодні умови. А найважче – це те, що часто блокують його акаунти. Проте Петро Скрипка не зупиняється та продовжує допомагати побратимам навіть в тилу. Каже, збирати кошти таким способом надихнувся в госпіталі. Привезли військового, в якого відмовили ноги. Тобто ноги на місці, але так як він довго пробув на холоді, то лікарі сказали, ноги повернуться, але я бачив, як йому важко. І саме тоді я ось і вирішив пройти такий марафон і зібрати хлопцям на протезування. Це вже другий піший марафон Петра Скрипки. Так, влітку волонтер прийшов з Києва до Нюрнберга. Тоді вдалося зібрати 1,6 мільйонів гривень.